А, до речі, мені треба до директора. Ага. Можеш, будь ласка, провести. Чому саме я? З якого приводу ви тут, пане? Привітки. Дурню! Ти що, не розумієш, хто перед тобою? Розумію. Благаю, пробачте його грубість, ваша величність. Тепер я виконуватиму обов'язки директора. Тобто ви? Нічого собі! Я чула, що ваша величність удалий воїн. Аж не віриться, що сам король нас вчитиме. Можеш і ти. Нам треба поговорити віч-навіч.